Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? І чи аж до 7 разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тому то Царство Небесне подібне до чоловіка цара, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен 10 000 талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, клянявся йому і благав: «Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому 100 динарів, схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, а я віддам тобі». Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Слуго лигий, весь той борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Після того, як Ісус закінчив ці слова, він вийшов з Галілеї і прибув до околиць Юдеї, які за Йорданом. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Кожен раз, коли ми можемо слухати Євангелія, зокрема притчі, які говорить Ісус, можемо звертати увагу або на все, що там описане, або теж якось дивитись на різні деталі, які присутні в тих притчах. І хотів би звернути вашу увагу сьогодні на такі деталі, які, мабуть, не дуже часто якось помічаємо в цій історії, яку тільки що ми почули. Є якийсь то цар, чоловік, який позичив одному зі своїх слуг багато грошей. Є мова про те, що це є 10 тисяч талантів. Про таланти ми також могли почути в іншій притчі Ісуса, де також якийсь чоловік, цар, господар, залишив своїм слугам 5 талантів, 2 таланти, 1 талант. І це вже було багато. І це вже було достатньо до того, щоб розвинути якусь бізнесову діяльність, щоб заробити гроші, щоб розвиватися, заробити ще більше. В цій притчі маємо мову не про 5, 2 чи 1 талант, але є мова про 10 000 талантів. Тобто неймовірно багато. Так по-людськи складно собі уявити, як це було велике майно і велике багатство. Якщо вже 5 талантів було багато, ну то скільки мусить бути 10 000 талантів? І це багато говорить про того пана, цього царя, що він міг так легко, так багато дати своєму слузі. Це показує велику довіру царя до своїх слуг. Ну бо коли ми,
хтось нас просить про те, щоб йому позичити гроші, ну то не один раз ми так якось дивимося, що це за людина. Чи знаємо добре, чи це наш друг, чи тільки сусід, чи когось любимо, не любимо. Залежно від ситуації можемо ці гроші дати або не дати. Тут бачимо, цар дарує 10 тисяч талантів, позичає своєму слузі, значить максимально довіряє йому. Довіряє, що ці гроші не будуть якось втрачені, змарновані, що ці гроші зможуть повернутися до нього. І для царя мусить бути це 10 тисяч талантів якби невеликою сумою. Якщо нам собі складно уявити, яке це багатство, значить, як дуже багатий мусив бути цей цар, якщо він міг просто своєму слузі, одному з багатьох, позичити 10 тисяч талантів. Тому багато вже знаємо про царя, про цього пана господаря, який позичає своєму слузі гроші. Але також багато можемо дізнатися про цього слугу. І, на жаль, те, що якось дізнаємося про нього, якось свідчить, що це людина, можливо, що їй довіряв цар дуже сильно, але так якби ця людина до кінця не розуміла своєї поведінки і того, що відбувається в її житті. Тобто він отримав 10 тисяч талантів. Не знаємо, чи це було одноразово, чи якось кілька разів, по якійсь там частині він отримував ці гроші. Але бачимо тих слуг знову з іншої притчі. Якщо хтось отримав 5, він знав, що має 5 талантів на те, щоб пустити їх в обіг, почати заробляти, інвестувати, щоб з тих грошей був прибуток. Бачимо, що цей слуга цього не зробив. Так якби навіть не був свідомий, як багато отримав від свого пана царя. Те, що він не до кінця розуміє, як багато отримав, свідчить запевнення його, що ну, почекай, пане, я тобі віддам ці гроші, які я від тебе позичив. Добре відчуваємо, що це неможливо для нього. Сам з себе він ніколи не зможе заробити грошей так великих, якщо для нього якась велика сума – це тих кілька динарів, які хотів примусом видобути з іншого свого співслуги. Таким чином, через такі дрібні копійки, він ніколи не зможе віддати боргу. Видно, що він цього не розуміє, не приймає до своєї свідомості. І також не розуміє того, що він втратив великий дар, який отримав від свого пана. Не розуміє, що це 10 тисяч, яке він отримав, це не було на те, щоб просто змарнувати, роздати, живучи якось весело і достатньо. Що мав великі дари від царя, на те, щоб помножити свій маєток, розвинути бізнес, збільшити те все, що отримав від царя. Він цього не зробив. І бачимо, що він якось не розуміє, як багато грошей він втратив, як багато змарнував, якось це не доходить до його свідомості. Однак він, маючи цей такий момент розрахунків з царем, просить його, щоб він якось почекав, то він, мабуть, зможе віддати ці гроші. І тут дізнаємося знову двох дуже важливих речей про цього царя, про цього пана. Перша річ є така, що цей цар позичає гроші своїм слугам, але буде такий час, коли треба йому буде це віддати. Буде час розрахунків.
Буде дуже просте питання, що ти зробив з моїми грошима, а я прошу, щоб ти віддав те, що ти позичив від мене. Тобто перша річ така, цар буде питати, що ти зробив з моїм даром, з грошима, з маєтком, з багатством, яке я тобі передав, позичив. І ще одну річ якось бачимо в цій історії про пана, що коли слуга просив про те, щоб господар почекав, пан почекав, то пан є готовий дарувати цей борг. Достатньо було сказати одне прохання, якби одне слово, щоб цар почекав. Тобто навіть слуга не просив про дарування боргу. Просив про те, щоб цар почекав. І цар був готовий дарувати цей борг. Щедрість, великодушність, милосердя цього царя є просто дивовижня. І знову можемо повернутися до цього слуги. І знову можемо побачити його якесь таке, скажімо, обмеження в його розумінню світу і самого себе. Бо здається, що кожна людина, яка би отримала дарування боргу, який виносить 10 тисяч талантів, тобто неймовірно багато, то це би була найбільш щаслива людина на світі. Тобто хотіло би побачити в цій притчі цього слуги, який починає танцювати, радіти, славити Господа і дякувати цареві за те, що його борг дарований. Але цього нема. Бачимо слугу, який потихеньку, без ні одного слова, без жодної радості, без нічого якось позитивного в своєму серці, виходить від царя і зустрічає свого слугу, і бачимо, що в ньому є тільки злість, а не радість. Якщо би він почув, що йому сказав цар, то міг би зустріти цього слуги і не тільки дарувати йому цей борг, але також сказати: слухай, прийди до мене, бо сьогодні велика радість в мене, трапеза, танці, забава. Запрошую тебе, будемо святкувати, бо цар подарував мені величезний борг. Але цього нема. Чому? Мабуть тому, що слуга так насправді не почув, що сказав цар. Не допустив до своєї голови, не прийняв своїм серцем слів, яке цар сказав: дарую тобі цей борг. Тому слуга відійшов з зустрічі з царем з простим переконанням, що він далі має цей борг і що йому якимсь чином треба ці гроші віддати. Не почув найбільш радісної новини, яка могла зустріти його в його житті. Боргу немає. Ти вільний. Ти можеш жити свобідно. Ти можеш радіти життям, бо боргу вже в тебе більше немає. Слуга цього не почув. Не зрозумів. Не прийняв до свідомості. Тому зустрічі з царем виходить смутне, сумне, виходить далі з тим тягарем на спині, з яким прийшов на момент розрахунків. Що це все може значити для нас? Що ця притча про царя і про слугу може говорити нам сьогодні? Здається, що першу річ, на яку варто звернути увагу, то є велика щедрість нашого Бога. Варто це побачити, наскільки багато ми отримали вже від нашого Господа. 10 тисяч талантів він вже нам дав. Це не так, що ми це отримаємо колись в майбутньому.
Це не так, що це якась нагорода, яка в небі чекає на нас. Ні. Ми це вже отримали в таїнстві хрещення. А як кожен раз, коли ми присутні на Євхаристії і приступаємо до причастя, як кожен раз, коли Дух Святий приходить до нас і наповняє нас, ми ціле це багатство вже отримали. І матеріальне, і духове. Це вже нам дане. Щедрий Бог, який є багатий в милосердя, вже нас обдарував. Це все вже нам було дане. Тому варто захопитися Богом, який так щедро кожного з нас вже обдарував. Але також можемо побачити, що так як цей слуга, може бути так, що ми не помітили тих дарів, які отримали від Бога. Зустрів не одну людину, яка жила в переконанні, що Бог забув про неї, що Бог нічого їй не дав. Іншим дає, мені нічого не дав. Звісно, що це брехня. Але є такі люди, які повірили в таку брехню. І може бути так, що хтось отримував ці великі дари від Бога, і як цей слуга просто все змарнував. І матеріальні блага, і духовні, і зараз в нього борги, і матеріальні, і духовні. І може бути так, що хтось навіть не є свідомий, наскільки сильно віддалився від Бога, наскільки сильно відкинув його любов, наскільки сильно залишив Бога самого, наскільки сильно є в жахливій ситуації. Може бути з кимось з нас, так як з цим слугою, який не розумів, що так насправді втратив в своєму житті, що змарнував, як велике багатство. Варто побачити, що коли людина розуміє, що втратила, хоча б так чуть-чуть, як цей слуга, є готова просити Господа про благодать. Може просити, так як цей слуга, почекай, я віддам. Звісно, що це неможливо самому спастися, тобто заплатити наших боргів перед Господом Богом. Але коли людина тільки чуть-чуть довіриться Богові, його милосерді, Бог готовий простити. Не тому, що йому не важливо, що сталося, що його не болить втрата 10 000 талантів. Болить. Але готовий в своїй щедрості це все подарувати. Бо такий є наш Бог. І, мабуть, найбільша помилка, яка сталася в житті цього слуги і може статися в житті деяких з нас, що ми не готові почути, що Бог нам простив. Що ми не готові почути, що Бог нам дарував наші гріхи. Що ми, приступаючи до сповіді з відчуттям тягару наших гріхів, відходимо після розрішення з таким самим відчуттям, що я далі боржник перед Богом. Нічого не сталося. І замість радіти, замість після сповіді постійно співати «Алілуя», «Слава тобі, Господи», замість тривати в постійної прославі Бога, в величанні Його милосердя, може бути так, що ми виходимо сумні, з тягаром, повні злості, зустрічаємо інших і повторюється те саме, що було перед сповіддю. І, мабуть, готові ми часом сказати «Господи, помилуй», але набагато частіше ми запрошені до того, щоб говорити «Алілуя! Слава тобі, Господи, який мені дав так багато і який подарував мені цілий борг». Тому сьогодні можемо почути в тому слові заохочення до того, щоб побачити, зрозуміти, прийняти дар, яким Бог нас обдарував вже.
Якщо ми втратили цей дар, і через добру сповідь ми повернули до благодаті, то варто насправді радіти тим, що Бог простив, Його безмежним милосердям. Варто радіти тим, що ми на ново вільні і свобідні. Варто радіти, бо це дозволить нам також змінити наш підхід до інших людей і допомогти їм в їхній радості, допомогти їм довіритись Божому милосерді. Господь кличе нас до цього, щоб ми прийняли дар і вміли за нього подякувати, щоб наші серця не були закриті на його добро, але повні вдячності могли його славити. Амінь.